моя голівка, мов квітуча вишня. Така біленька стала голова, усе, що прожила, пора колишня. Лишились лише спогади й слова, і все найкраще, що було у мене. Усе, що гріло серденько моє, чарівні квіти, і трава зелена, і добрі люди, що навколо є, й були завжди, а їх було багато. На доброту людську мені везло. В своєму серці я лишила свято, все інше зі снігами відійшло і не повернеться. Та чи й вертати? Мабуть, що ні, все в давність перейшло. Я хочу вік у щасті доживати, щоб щастя світле радістю цвіло, щоб дні були і мирні, і чудові, а весни довго-довго ще цвіли, щоб діти й внуки всі були здорові, щасливо в мирі і радості жили. Життя як мить, все швидко пролетіло, лишились посмішки і дорогі слова, а я весь час завжди кудись летіла. Тепер я думаю, а я жила? Чи то був сон? В садах квітучі вишні, серця повісниця сповнені краси, дитинства дні також уже колишні, пташок весняних світлі голоси. Тож голова, немов квітуча вишня, і спогади про те, що відійшло. Ну а душа лишилася колишня, у ній завжди все радісно цвіло.